Біля Гаївського мосту встановили попереджувальні знаки. На час перекриття мосту водії легкових автомобілів можуть проїхати тимчасовою об'їзною дорогою від вулиці Довженка до Гаєвої. Де можна проїхати великогабаритним транспортом, розповів начальник управління патрульної поліції області Богдан Шевчук. Через вулицю Миколунецьку, потім вулиця об'їзна Будного, М-09, міжнародна траса Тернопіль-Вів-Рава-Руська, потім з'їзд на Р-41, обхід міста Тернополя, місто Тернопіль, 15 квітня і на М-12, тобто напрямок Хмельницький. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович розповів, які роботи на мості проводитимуть у 2020 році. Планується і будуються підпірні стінки, які в майбутньому будуть використані як даного участка. Буде демонтовані всі балки, які в неналежному технічному стані зараз знаходяться. Будуть демонтовані так само всі опори і почнемо бурові роботи для опор моста шляхопровода. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Теребличе. Ремонтувати його почали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. На превеликий жаль, ми не отримали жодної копійки допомоги з державного бюджету, чи з обласного, чи від депутатів, які про це говорили, обіцяли. Ремонт ведеться виключно за кошти міського бюджету. Попередній рік це було 23 мільйони гривень, і цього року також виділено 25 мільйонів гривень. За ці гроші ми зробимо повністю проїжджу частину моста і запустимо його в роботу. Ми розраховуємо завершити всі ремонтні роботи максимум до 1 вересня. Відповідно, рішення про закриття також прийнято до 1 вересня. На мості вже облаштували буронабивні палі, забетонували частину фундаменту, перенесли газу та електромережі, перепідключили нові водопровідні мережі, розповів Сергій Надал. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.